цьому році більше уваги ми приділяємо давній археології. У нас до окремий 30-й майданчик, там, зокрема, будуть демонструвати технології вироблення кераміки, буде розпис цієї кераміки з етропійськими технологіями, обробка кремня. Ну і далі традиційні ремесла середньовічні нового часу. Це і коварство, і кухонний блок буде великий, і випічка хліба, і варіння пива, і варіння самогон 30 квітня, а 1 травня в нас будуть змагання лучні.